Там тетяна жито жало, там тетяна жито жало, там тетяна вбити шлях погляда, вбити шлях погляда. Der Klang weg. Доброго дня, мене звати Лілія Усік і я являюся політиком на комунальному рівні в Берліні, в районі Карлсхорст. І сьогодні ми знаходимося на новій площі, Одеській площі в Карлсхорсті. Це був нелегкий шлях. 16 серпня наш офіційний представник, наш мер Міхаель Брунс, вирішив разом з нашим міським радником Мартіном Шефером, що ми візьмемо Одесу як ім'я для назви площі тут в Карлсхорсті. І сьогодні, 16 січня 2023 року, була офіційна назва ця прийнята. Українська діаспора зразу написала нам, коли вирішили назвати Одеська площа, тому що німецькою вона пишеться з двома «с», а українською ми знаємо з однією. І це була теж дискусія, яка показала, що війна, яку Росія веде в Україні, вона проходить не тільки на українській землі, вона також проходить в медіальному просторі, також в дискурсі, що має Україна робити для того, щоб свою ідентичність, свій розвиток, щоб мати на все це право, щоб не питати інших, як і куди ми будемо йти. І тому ми отримали багато мейлів, і я була дуже рада якраз займатися цим питанням з нашим міським радником, який питав, як ти, як носій мови, як ти відчуваєш це. І я сказала, звичайно, одна «С», так, як пишемо ми в українській мові. Для багатьох німців це було нелегке питання, тому що вони знають, що це дві «С». Але все ж таки ми змогли досягнути того, щоб українська назва була тут, в Карлсхорсті. І сьогодні стільки людей прийшли на відкриття цієї площі. Я дуже горжуся, дуже рада цьому відчуттю взагалі, що ми змогли це зробити. Also der Krieg Russlands gegen die Ukraine hat uns entsetzt und wir haben im Sommer die Initiative ergriffen, einen symbolischen Akt durchzuführen, nämlich einen Platz nach der ukrainischen Hafenstadt Odessa zu benennen. Gerade hier in Karlsruhe, der Karlsruhe steht ja durchaus auch eigentlich für eine gemeinsame Geschichte. Und uns war es deswegen wichtig, Odessa zu nehmen, weil Odessa wie keine andere Stadt, aber eben wie auch alle Städte in der Ukraine und Dörfer für den Freiheitskampf stehen, für den Kampf gegen die russischen Invasoren. Aber Odessa ist auch eine Hafenstadt, die sehr wichtig ist für die Ukraine, ob das die Getreidelieferungen sind oder der Sitz der Militärflotte. Und das Dritte, und was uns wichtig ist, Odessa steht für eine europäische Stadt. Sie hat eine sehr wechselvolle Geschichte, sie ist sehr international und das, wir wollen einerseits das Symbol setzen, aber andererseits auch in unserer Solidarität, in unserer Unterstützung für die Ukraine nicht nachlassen. Einmal hier.